18-річна Наталія Прищепа легкою атлетикою займається упродовж 6 років. За цей час спортсменка випробувала себе на різних дистанціях, втім зупинилася на 1,5-кілометровій. Починала я з дистанції 400 метрів і 800, і переходила, потім почала бігати 800, 1,5 кілометра, і зупинилась на дистанції 1,5 кілометра. 2013 рік став для Наталії Прищепи більш ніж вдалим. На коронній дистанції у 1500 метрів легкоатлетка здобула золоті медалі на зимовому та літньому чемпіонатах України у Сумах і Донецьку, срібну нагороду на командному чемпіонаті України у Ялті. Найціннішим же став тріумф на європейській першості серед юніорів в італійській Рієті. Вона в позапрошлом году уже выступала на юношеском чемпионате мира, в прошлом году на юниорском чемпионате мира. И результаты, которые были показаны в прошлом году, в позапрошлом году, они постоянно росли. И с учетом этого, на этот год мы уже планировали медаль на чемпионате Европы среди юниоров. Головними конкурентками рівнянки у фінальному забігу на чемпіонаті Європи, його кадри на ваших екранах, стали росіянка Олександра Гуляєва та полячка Софія Еннауї. Вирішальними у боротьбі за золото стали заключні 200 метрів дистанції. Зрештою, перемозі рівненської легкоатлетки не завадив навіть дощ. Готувалися, що основна боротьба буде на останніх 150 метрах. Ну, в принципе, так оно и получилось. Несмотря на то, что был сначала медленный бег, начала убегать россиянка, почувствовала, что она сильна на тот момент. Но Наташа в это время контролировала ситуацию именно по полячке. Россиянка в итоге осталась сзади, и основная борьба так и пошла на последних 200 метров между ними двоими. Ну, на последній сотні вже було видно, що Наташа виграє. За словами чемпіонки, така впевнена перемога на євроарені стала для неї дещо неочікуваною. До цієї пори я ставила мету хоча б попасти в призи на чемпіонаті Європи. Склалося трошки краще, ніж я хотіла. Я виграла чемпіонат Європи. У 2016 році я дуже хочу виконати норматив і потрапити на Олімпійські ігри. Окрім Наталії Прищепи, Рівне на чемпіонаті Європи представляла ще одна спортсменка – Катерина Климюк. Щоправда, їй у боротьбі за медалі пощастило менше. В естафеті 4 по 400 метрів вона стала четвертою. Роман Сфорида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».